Дорогі друзі, вітаю вас! Тере, хело, здравствуйте! Мене звати Віра Коник, я представляю Конгрес українців в Естонії. Наша організація об'єднує українців, які проживають на естонських теренах. Людина сильна, коли вона відчуває свої корені. Тому діяльність Конгресу українців в Естонії скерована на підтримання зв'язків з етнічною батьківщиною, на збереження української культури, традицій, мови. До нашого об'єднання входить 12 організацій по всій Естонії. Наші товариства діють в Таллінні, Тарту, Вільянді, Ойзу, Марту, Раквере, Кохлаярве, Нарві. В Таллінні на вулиці Лабораторіумі, 22 розташований прекрасний центр української культури, який ми дуже рекомендуємо відвідати. Там ви зможете знайти також інформацію про всі наші товариства. Діють у нас також недільні школи, творчі колективи, молодіжні і спортивні організації. Теретулемаст, you are welcome! Добро пожаловать! Ласкаво вас запрошуємо!